Віра, 53 роки. Під час сімейної сварки чоловік наскочив на Віру та повалив її на підлогу. Сів зверху та почав душити. Насильство супроводжувалось нецензурною лайкою та погрозами. «Я сяду, але ти жити не будеш». Вирвавшись від чоловіка, Віра викликала поліцію та звернулася за медичною допомогою, адже у результаті фізичного насильства у Віри були зламані 4 ребра. За вчинення психологічного насильства відносно чоловіка склали адміністративний протокол за статтею 173 з позначкою 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Так само порушили кримінальну справу за фактом спричинення тілесних ушкоджень середньої тяжкості. Під час розслідування кримінальної справи, а також під час розгляду у суді справи про адміністративне правопорушення, слідчі і суддя неодноразово пропонували Вірі забрати заяву і примиритися з чоловіком. Якби була ратифікована Стамбульська конвенція, держава б мала передбачити у законодавстві заборону на примирення у справах щодо всіх форм домашнього насильства. Недопустимо, щоб пропозиції про примирення між кривдником та постраждалою особою лунали від відповідальних осіб, якими у даній справі є слідчі та суддя. Ратифікуйте Стамбульську конвенцію. Надайте постраждалим ефективний захист.